сьогодні ми будемо говорити про віру. От ми себе називаємо віруючими людьми. Так? Добре, а що це означає, що от ми віруючі люди? Що ми ходимо до храму? Ну, наприклад, я вірю, що я виграв в лотерею. Ми теж говоримо, людина в щось вірить. Хтось вірить, що щось зміниться на краще в нашій країні. Вірить? Ну, теж, ніби людина віруюча. Правда? Як говорять філософи, немає невіруючої людини. Хтось завжди комусь вірить, в щось вірить. Так що, якщо хтось говорить, що є невіруючою людиною, то з пункту бачення людської природи, психології, немає невіруючої людини, не існує. Тому що це є форма праці нашого, скажімо, можна так сказати, внутрішнього життя. Повстає наступне питання. А в що я вірю? Тому що, як я кажу, можна вірити в те, що завтра буде сніг, тому що мені так сказали по телебаченню, і ми говоримо, що синоптикам не варто іноді вірити. Ми можемо вірити, що завтра, наприклад, буде понеділок, і це вже більш знання є. Ми вже це знаємо. Чому? Ну, тому що тиждень тому було так само. Є люди, котрі вірять, що щось зміниться в країні, а є люди, котрі вірять в те, що після смерті є життя. Життя вічне, життя в радості, життя в любові. І ось ми тут і підійшли до такого поняття, як людина віруюча, така вже ближче християнського. Ні? І, власне, віра – це є те, що складається з двох частин. Перше – це я, людина, котра є віруючою людиною взагалі, як людина, я в щось вірю. А друге – це те, в що я вірю. Те, що я вірю, це в нашій церкві є правда про Господа Бога, про те, що Ісус Христос є присутній у Пресвятому Таїнстві, про те, що на молитві я розмовляю з Господом Богом, про те, що добро перемагає зло, про те, що Божі заповіді ведуть мене до спасіння, про те, що після смерті буде життя. Тобто це все, що є мудрістю поколінь, це все, що ми визнаємо, наприклад, промовляючи визнання віри під час служби Божої, вірою в єдиного Бога, Отця, Вседержителя. Це є, так би, содержання нашої віри, зміст нашої віри. Тобто це є зміст. У катехізмі католицької церкви, це такий підручник з віри. Там про віру мене, як людину віруючої, тобто моя здібність до того, щоб вірити, говориться так, що віра – це є запорука того, що ми ж бачимо, а ще не осягнули. Ми очікуємо на це, і воно буде нашою участю, якщо ми будемо робити крок в цьому напрямку. Думаю, що багато хто може тепер подивитися на своє життя і побачити, коли ми робимо такий крок віри, коли ми ще не знаємо, що дійсно, наприклад, отримаємо добру роботу завдяки тому, що ми добре вчимося, що ми зглиблюємо якусь науку, якісь знання. Але нам сказали батьки, і з огляду на їх авторитет, тому що вони нас годували, вони нас виростили, з огляду на їх авторитет ми захотіли і вибрали
ту чи іншу професію. Або нам сподобався якийсь лікар, і ми хочемо бути лікарем. Нам сподобалося, як хтось водить великі грузовики, і дитина хоче бути водієм. Чому? Тому що бачить авторитет людини. І так само ми маємо за авторитет кого? Господа Бога найвищий авторитет. А пізніше всіх тих, котрі нам розказували про Господа Бога, і вони ведуть добрий спосіб життя. На них можна рівнятися, можна ними гордитися. І тому ми також прийшли і слухаємо, а в що ж вони вірили? Як вони осягнули оцей рівень життя, на котрому вони живуть? Власне, віримо ми з огляду на авторитет Господа Бога і церкви, котра його проголошує. Добре. Віра – це не є наша особиста справа. Особливо віра тут у нас, в католицької церкві. Чому? Тому що жодна річ не є нашою особистою справою. В нас болить рука, і ми вже не можемо так добре працювати, якщо ми маємо родину, ми не можемо, наприклад, будувати будинок чи працювати на городі з такою віддачею, і буде в нас трошки менше урожаю, тому що ми були хворі. Ніби моя особиста справа, але ні, впливає також на інших людей. Якщо людина живе у суспільстві, то її поведінка, вона впливає на інших людей. І тому, якщо людина вірить в Господа Бога, співпрацює з Господом Богом, повірила, що осягає вічне життя через любов, через життя в правді, то це також впливає на інших людей. Так само, як люди, котрі зробили багато корисного для суспільства, їхні вибори, їхня мудрість, їхні вміння, вони вплинули на життя суспільства. Або навпаки, хтось робив кривду, і чим вище він був в ієрархічній піраміді, тим більше кривди відчули інші люди. Знаємо таких правителів з нашої історії. Так ось, такі мудрі люди, вони передавали знання про Господа Бога, свою віру, своє вміння спілкуватися з Богом, котрий є глибоко в нашому серці присутній, котрий створив цей світ, з цією першопричиною всього існуючого, як ми говоримо, з сотворителем, на початку батько передавав своєму сину, своїм дітям. Мати передавала своїй дочці. І це був головний обов'язок батьків, особливо батька родини, передати віру підростаючому поколінню. Тобто передати своє вміння спілкуватися з Господом Богом, виконувати Його заповіді, боронити свого життя, боронити своєї родини. Багато тисячоліть люди передавали це з уст в уста. За якийсь час з'явилося що? Письмо. І тоді почали записувати ці мудрі слова, мудрі правила, тобто записувати, як ми говоримо, правди нашої віри. Тобто правди про життя. Правда про це вміння вийти поза себе і відчути присутність Господа Бога. І таку книгу, котра зібрала ці всі письмові
можна сказати, аркуші правди. Ми дуже добре знаємо. Це книга, котра написана, перекладена на дуже багато мов світу найбільше. Це Святе Письмо. Це ніщо інше, як досвід людей, котрий передавався на початку з покоління в покоління і пізніше зібрали в одну книгу. І це є Святе Письмо. Святе Письмо розказує історію, як народ ізраїльський доростав до розуміння, ким є Господь Бог, звідки є зло на цьому світі. Він доростав до цього. Так само, як кожна країна доростає до суспільної культури життя, а не так, що кожен тягне до себе. Кожне суспільство доростає. Так ось, народ ізраїльський доростав до розуміння Господа Бога, але Господь з своєї сторони, він також не залишив людину саму з її проблемами, щоб вона шукала дорогу, як ми говоримо, до неба, до Бога. І Господь сам дає людині не тільки вже якісь думки мудрі, не тільки натхнення, як ми їх називаємо, але сам прийшов на цей світ Ісус Христос, Син Божий, щоб ми вже безпосередньо бачили, як нам вірувати, в кого нам вірувати, кого нам наслідувати. І новий заповіт – це, власне, історія про Ісуса Христа і Його учнів. Добре, але на цьому передання мудрості християнської не закінчується. Тільки як практикувати християнство в старожитні часи, коли була ще Римська імперія, як практикувати тоді, коли було середньовіччя, були інші закони, інше суспільство, як практикувати в різних куточках світу в новітній історії. І ось церква, вона далі розказує в багатьох документах, в багатьох листах, котрі писали папи римські, котрі писали святі, як вони реалізують в своєму житті цю Божу мудрість, віру, знання про Ісуса Христа, як вони наслідують Ісуса Христа. І ось в якийсь момент церква зібрала ці всі знання. І так як ми вчимо, наприклад, математику, ми в школі не вчимо одразу всю математику, але вчимо ази математики, фундамент, котрий також працює і тоді, коли ми вже є на вищому навчанні, в інституті, в університеті. І церква видала таку спеціальну книгу, котра називається «Катехезіс». Тобто тут є зібрані основні правди віри. Оце є приклад такого катехезісу. Це малий катехезіс. Тут є і що означає, що ми віримо в одного Бога, чому є Бог в трьох особах, говориться про віру, говориться про святі таїнства, про святу літургію, про молитву, про життя святих, про дорогу до Господа Бога. Це як підручник з математики, з української мови, з історії. Так само є підручник з нашої віри. І тепер так. Знаєте, як ми носимо, наприклад, в гаманці, хтось носить портрет свого чоловіка або своєї дружини. Якась людина збоку подивиться, ого, ага, чоловік якийсь, якась людина є на фотографії. А для цієї людини, котра носить цей портрет, це ціла історія, ціле життя, тому що вони живуть під одним дахом, вони спілкуються, вони знають один одного. Ми подивимося на якусь картину чи якусь різьбу. Ага,
люди, дерева, пейзаж. А для митця, котрий вчився про це, він знає, якими фарбами, який стіль, як намалювати цю картину. І так само про Господа Бога. Хтось скаже, а Господь Бог. Ну і все, це все його знання. А для людини, котра спілкується з Господом Богом, котра живе з Господом Богом, котра залишила якісь свої справи і зайнялася Господом Богом так само, як ми займаємося іншою людиною, для неї це знання Господа Бога, спілкування з ним, о, це вже є щось. Це вже щось, що змінює її життя. Так само є маленький катехізис, котрий впроваджує знання про Господа Бога. Тут в мене є трошки грубший катехізис, де вже більш поширено. А тепер я вам покажу головний катехізис католицької церкви. Оце головний. Бачите? Груба книжка. Це без коментарів, це самі правила. Скільки треба знати про Господа Бога. І тепер ми можемо задати собі запитання. Ну як нам приблизитися до Господа Бога? Як нам більше увірувати? Як нам бути справді віруючою людиною і такою, про котру Ісус говорить, якщо б ваша віра була як гірчичне зернятко, ви би гори переносили. Що значить переносили гори? А захотіли, в мене буде така робота, захотіли, я буду стільки отримувати матеріального забезпечення, захотіли, то і то буде в мене рости на городі, таку і таку я буду мати хату. От як мати таку віру? А ось треба спілкуватися з Господом Богом. І тут написано, як це робити, як жити з Господом Богом, як самому стати більш віруючою людиною і в що ми повинні вірити. Так що думаю, що кожний повинен прочитати, знати правди віри, прочитати катехізм католицької церкви. Це є найважливіший підручник. Без цього не буде розуміння, чим ми тут займаємося. Добра є спільна робота в класі, наприклад, в школі діти вчаться, але якщо хтось хоче бути професіоналом в своїй роботі, що мусить? Мусить вдома трошки попотіти. Інакше не буде. Інакше не існує. Звісно, не треба починати одразу з такого великого катехізису. Є катехізис маленький, тут є головні правди віри, 5 заповідей церковних. Що це таке? Хто пам'ятає? А треба пам'ятати. Або 5 умов таїнства сповіді. Ось ми приходимо до сповіді, іноді відчуваємо, що прекрасно посповідалися. А іноді відчуваємо, що щось не дуже, немає цієї легкості. А чому? Ага, якщо я буду знати 5 умов доброго таїнства поєднання, тоді я буду знати, ага, тут я не те зробив, тут я про це забув. Ось так. Що це таке чесноти? Як робити іспит совісті? Вчинки милосердя щодо душі, щодо тіла. Навіщо ці вчинки милосердя? О. Власне, якщо ми будемо це все знати, нам буде набагато легше, набагато менше в нас буде такої непевненості. А як це вірити? Як це бути християном? Так що заохочую вас всіх. Оскільки нелегко таку книжку купити, придбати, є обмежений екземпляр, кількість обмежена. Також до католицької книгарні, наприклад, в Києві, є досить далеко, там, де вона може бути, або у Львові. В інших містах також буде, де є католицька книгарня. Але в допомогу нам є інтернет. І в інтернеті також є цей великий катехізм, ця велика книжка, вона є в інтернеті. І я
пізніше на католики Кременчук в Вайбері, я силочку кину на сайт, де є цей великий катахіз. А цей маленький стоїть тут при виході на нашій шафці. Це таке впровадження. Тут є такий вступ, можна сказати. Вступ в катахізис, щоб нам приблизити ці правди. Тож заохочую вас сердечно, щоб поглиблювати свою віру, щоб ніхто нею не похитнув. Щоб нам не розказували там інші, як ми маємо жити, в яку сторону кланятися, кому вірити. Щоб ми були впевнені, знали, навіщо я це роблю, що я не гаю часу, що я роблю те, що треба, і прямую до Небесного Царства. Все, знак того, що треба закінчувати. Дякую дуже за увагу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Все. Слава Ісусу Христу!